Телебачення, радіо, пошта та інтернет – сьогодні стали тим інструментом, за допомогою якого доступ до будь-якої інформації став швидшим. З нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку в Тернополі 16 листопада за старанну наполегливу та творчу працю вітали працівників цієї галузі. Тільки кажуть, що є тренінки в лад, так? Ну, повірте мені, що я точно знаю, що є 4. Це преса, це засоби масової інформації, це телеканали. Вони формують думку людей, вони доносять ту інформацію, яку люди сприймають. І ми зараз не спілкуємося тільки про те, що це завжди правда чи це неправда. Ми говоримо про те, що ви, скажімо, ваша сфера, вона формує думку багатьох людей. Для когось робота у цій сфері – це стиль життя, для когось – хобі, а для когось – реалізація себе як особистості. Вже більше 2 років телеоператор каналу НТБ Микола Шпаковський разом із колективом створює якісні та цікаві новини. Робота подобається, тому що кожного дня є якісь свіжі новини. Робота не передбачувана в тому плані, що коли прокидаюся, я не знаю, що відбудеться. Ну, хотілося б, звісно, більше добрих новин. Пошук правди та її об'єктивне висвітлення – так охарактеризовує телебачення Микола. Зізнається, телеоператором не планував працювати, але про вибір професії не шкодує. Оператором я ніколи не планував. Мені була завжди цікава журналістика. Ну, оскільки це творча робота, я ще займаюся музикою, теж поезія, переклади, то для мене це таке цікаве доповнення. І коли перебуваєш в епіцентрах подій, новин, починаєш просто відчувати цей світ якось більш повно, і додаються кольори і натхнення. Колектив телеканалу НТБ теж приєднується до привітань та бажає усім, хто причетний до цієї сфери, професійного росту, творчих ідей, цікавих тем, натхнення та задоволення від роботи.